У цих ставках на заводі вирощують мальків. Після того, як вони досягнуть ваги близько 25 грамів, їх збирають у сітки, потім відправляють у вантажівки. Товстолоб, амур і карп. Три види риби. В нас є окрема частина, називається питомна дільниця, на якій ми утримуємо плідників. Тобто ми функціонуємо в режимі замкнутого циклу. Не залежимо від жодних примх природи, лише орієнтуємося на навколишнє природне середовище, на загальну температуру. Весною при досягненні оптимальних температур, більше 20 градусів у водоймі, спеціалістами здійснюється вилучення плідників. В інкубаційному цеху проводиться відбор полових продуктів, їх запліднення, і в спеціальних апаратах ікринка підрощується. Тобто до стадії викльовування лічинки, якщо вона вже доходить до ознак життєстійкості, вона переселяється в нагульні пруди на іншу частину підприємства, в якій тримається до осіннього періоду. У осінньому зарибленні задіяні 16 ставків заводу. Саме у них вирощують рослиноїдні види риб, які після випуску води очищують річку від водоростей. Якщо брати взагалі не тільки річку, а й озера, то проблема з рослинністю дуже велика. От, озера заростають рослинними водоростями, очеретом. Для цього і повинні випускатися такі риби, як товстолоб, амур, короб, щоб поїдалася рослинність. Ми синхронно, коли повернули сюди, я не сіяв. Зараз. За процесом зарибання спостерігали і представники рибоохоронного патруля. Забезпечення охорони місць, де вселяються водні біоресурси. Щоб їх не відловили відразу таким, сказати, браконьєрським методом. До кінця року у Херсонського виробничо-експериментального заводу з розведення молоді частокових риб план – випустити 5 мільйонів 700 тисяч мальків у водойми області, розповів директор заводу Юрій Ковальов. Цього року вирощених на Херсонщині риб випустили також у річки Запорізької та Миколаївської областей. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.